Нічна автотроща. Дві особи загинули в ДТП у Львові. На проспекті Чорновола, 52. Напередодні водій іномарки не впорався з керуванням та зіткнувся з деревом. Рятувальники за допомогою гідравлічного обладнання деблокували людей з автомобіля, проте водій та пасажир транспортного засобу внаслідок аварії загинули. Так, щоб запобігти загорянню, пожежно-рятувальне відділення відключило акумуляторну батарею. Обставини події з'ясовують правоохоронці.